Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії Ірина Аріон. Переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Під заставу 500 тисяч гривень вийшов голова Полонської райдержадміністрації Віктор Солодкий. Відповідне рішення ухвалив Печерський райсуд міста Києва. Суддя Ірина Кирилюк відмовила у задоволенні клопотання, в якому йшлось про те, що голову Полонської райдержадміністрації на період досудового слідства слід утримувати під вартою. Нагадаю, Віктора Солодкого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. За версією слідства, посадовець вимагав від представника одного з фермерських господарств 32 900 доларів за затвердження технічної документації на земельні ділянки для ведення сільського господарства. Під час отримання частини грошей, а це 15 700 доларів, Віктора Солодкого затримали. Йому загрожує позбавлення волі від 8 до 12 років. Далі у випуску розповімо про таке. Оператора, який впроваджуватиме електронний квиток у громадському транспорті, визначать у вересні в Хмельницькому. Єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену огородили парканом. Конкурсні пропозиції претендентів на єдиного оператора з електронного квитка у Хмельницькому прийматимуть до 7 вересня. Переможця, який впроваджуватиме цей проект у громадському транспорті міста, визначатимуть 12 вересня. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Основні вимоги – це те, що в місті Хмельницькому це має робитися не за рахунок коштів бюджету, не за рахунок кредитних коштів, а за рахунок коштів інвестора. Тобто єдиний оператор, який зайде на цей ринок і буде впроваджувати електронний квиток, він буде, ну, так просто кажучи, відбивати свої гроші за рахунок того, що буде брати відсоток за касове обслуговування, оплати проїзду. Відповідно, два критерії, які ми ставимо перед переможцем. Переможе той, хто запропонує найменший відсоток за операції розрахункового касового обслуговування по придбанню квитка. І другий – це терміни впровадження електронного квитка. Чи вплине запровадження електронного квитка на вартість та якість проїзду у громадському транспорті Хмельницького, дізнавалась Наталя Сідова. Більше вона розповість у випуску новин о 20:40. Зараз цей матеріал готується до ефіру. Огорожа в дворі Хмельницького будинку на Кам'янецькій, 48, де встановлений єдиний в області пам'ятник барону Мюнхгаузену, не заважатиме туристам його побачити. Про це говорить місцева жителька Аліма Іванова. За її словами, встановлений на прибудинковій території паркан рятує, в першу чергу, від сміття і припаркованих автівок. У Хмельницькому це не єдиний огороджений будинок. Жителі обласного центру все частіше встановлюють паркани навколо будівель. Кому такі огорожі можуть завадити і чи мають право їх встановлювати жителі багатоповерхівок – далі у сюжеті. Пам'ятників барону Мюнхгаузену у світі більше 15, в Україні – ще два – в Одесі та Кременчуці. У Хмельницькому пам'ятник барону Мюнхгаузену встановили у 1970 році. Нині, щоб пройти до нього, потрібно потрапити за огорожу. Краєзнавець Ігор Байдак влаштовує пішохідні екскурсії Хмельницьким. Дворик із скульптурою Мюнхгаузена – одна з постійних локацій, до якої, на його думку, доступ обмежили. Це та кліточка, з якої складається той організм наш туристичний, хмельницький туристичний. От, і, звичайно, ми сюди приходимо. І, звичайно, от мене не тільки тут, до речі, оці якісь забори, вони, ну, брами, замки, вони мене напрягають. Я якби за те, щоб все-таки люди могли бачити, чути, доторкнутися, тим більше, я не раз казав, Хмельницьке місто, пішохідних екскурсій. От, і щоб відчути його душу і серце, все-таки бажано кудись-то підійти ось так, як, знаєте, беруться за дерева, беруться за старі стіни. Тому в мене така позиція. Паркан на прибудинковій території на Кам'янецькій, 48, з'явився три тижні тому. Відтоді, каже місцева жителька Аліма Іванова, тут поменшало непроханих візитерів і сміття. Коли поставили огорожі, менше людей іде, бо тут не йдуть пити. Тут завжди ходили тільки пити, їсти і сміття. Все. І спати на лавочках. Машини зупинялися навіть в мене під під'їздом. Тепер цього нема. Якраз більш чисто, якраз більш спокійніше. І в подвір'ї нема того галасу, нема того шуму, нема того мордобою. Хто хоче, може зайти, подивитися на пам'ятник, пройти екскурсію. В нас ворота будуть відкриті цілий день допізна. Хвіртка буде закрита.
Медикам швидкої та іншим спецслужбам потрапити у будинки з парканами вдається не завжди. Бригаду повинні зустрічати оточуючі, але не завжди так трапляється, або родичі. Деякі випадки бувають такі, що машини стоять біля будинків, взагалі доїзд бригади неможливий. Деякі випадки, що огорожі настільки, що вони локалізовані, ці будівлі, якимись парканами, і охоронців немає, також бригади не можуть. В таких випадках ми інколи навіть, буває, звертаємося до працівників поліції, які допомагають нам потрапити до місця події. У Хмельницькому жителі багатоповерхівок встановлюють огорожі власним коштом після проведення загальних зборів за погодженням із відділом благоустрою міста. Навколо приватизованих земельних ділянок можуть. Все. Інших варіантів немає. Власник тієї ділянки безпосередньо відповідає за її збереження і за ті будинки, які знаходяться на її території. І мають домовлятися з пожежниками, яким чином вони мають туди отримувати доступ. За словами Василя Новачка, огорожа на Кам'янецькій, 48, є порушенням благоустрою і підлягає демонтажу. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. У другій частині підсумкового випуску новин ви почуєте. У Хмельницькому волонтери і ветеринари рятують собаку, яка отримала 7 кульових поранень. Від сьогодні хресні дороги на Прощу в Зарваницю будуть завершуватися на горі в українському Єрусалимі. 7 кульових поранень виявили у собаки, яку знайшли на проїжджій частині мікрорайоні Ракове Хмельницького. Результатів експертизи немає. За словами прес-секретаря управління патрульної поліції у області Романа Мартинюка, який опирається на рентгенівські знімки, стріляли в тварину з пневматичної зброї майже впритул. Нагадаю, з неділі на понеділок, 27 серпня, поліцейські отримали повідомлення. На вулиці Гарнізоні лежить собака з ознаками травм. Ймовірно, тварина потрапила під машину чи мотоцикл. Тему продовжить Світлана Поробок. Хмельницькі волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» В'ячеслав та Інна Кроліковські привезли собаку до ветеринарної лікарні на огляд. Саме вони забирали тварину вночі з місця пригоди. Подзвонили десь півпершої ночі патрульна поліція і кажуть, що збила собаку машину. І ми позвонили ще до одного волонтера, Лавінського Саші, і поїхали разом з ним в притулок, поставили крапельницю, зробили обезболюючі уколи, кровоспинні, противошокові, все зробили. Собаці зробили рентген, УЗІ та взяли в тварини аналізи. Дуже тяжка собака, все майже поломане, і таз переломаний, і хвіст переломаний в двох місцях. Ну і, в принципі, ще й піометра ще в неї. Кажуть, десь цуцики є. Лікарі Хмельницької районної державної лікарні ветеринарної медицини нині оглянули тварину, ознайомилися з рентгенівськими знімками, результатами УЗІ та аналізів. Судячи по результатах ультразвукового дослідження, судячи погляду і результатах рентгенологічного дослідження, в неї є обширні забої, дуже важкий стан, піометра, у нас нефріт, у нас забої. Крім перерахованих травм і хвороб, лікарі виявили на рентгенівських знімках кулі в тілі тварини. Собаку розстріляли, можна сказати так, так як є, тому що є дуже багато пуль. 7 штук – це те, що ми побачили на рентген, у нас і ще на передніх лапах ми бачимо вхідні отверстия, але у нас немає просто зараз рентгену передніх ще лап. Лікарі радяться, як допомогти собаці. Ми намагаємося максимально стабілізувати її стан. Собаку збили тут, за кілька метрів від нерегульованого пішохідного переходу в мікрорайоні Ракове Хмельницького. Невідомо, скільки тварина пролежала на проїжджій частині, аж доки її не запримітили перехожі і не подзвонили у патрульну поліцію. Прибувши на місце події, патрульні побачили та попередньо оглянули тварину та з'ясували, що, можливо, сталося ДТП, зіткнення, і водій з місця події утік, залишивши тварину просто на проїжджій частині. Поліцейські не знають, як собака потрапила на проїжджу частину. На вулиці Гарнізонній немає відеореєстраторів, не знайшлося й свідків події. Стосовно кулі у тілі тварини, то патрульний каже. Ні в той день, ні напередодні, ні після ніхто не звертався ні з якими письмовими заявами, ні на службу 102 щодо взагалі такої події, як постріли по собаці.
Щоби розслідувати подію, поліцейським потрібна письмова заява від громадян, свідчення очевидців. Коли ж документ буде і слідство та суд доведуть, що цей випадок – жорстоке поводження з тваринами, ймовірний злочин карається і адміністративним, і кримінальним кодексами України. Статті передбачають різні санкції – від штрафу до позбавлення волі. Нагадаємо, рентгенівські знімки показали, в тілі тварини виявили 7 куль. Крім того, на передніх лапах ще 2 отвори від куль. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Від цьогорічного успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на Прощу у Зарваницю будуть завершуватися на горі у новозбудованому українському Єрусалимі. Його святив блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук у перший день Успенської Прощі. Подробиці далі у сюжеті. Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська Проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки, то просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де колись побувала Матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, то навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму. Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зочі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кира Василія Семенюка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили копію гробу Господнього. Звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Власне, виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ – треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митрополит благословив нас, священики, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на Прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі. На цьому ми завершимо випуск. Більше ви зможете побачити о 20:40, а також на нашому каналі в YouTube, нашому сайті та у мережі Facebook. До зустрічі в ефірі!